Марина Цвітаєва. Книжки в обкладинках червоних. З дитячих раювань моїх розраду несете мені ви Червоні палітурки книг Мої ви, друзі, незрадливі. Урок ледвивчу і навтюки до вас усе, здавалось, мало. Вже пізно, мамо, три рядки. На щастя, мама забувала. Від люстри вогники тремкі. Як з книжкою чудово вдома, Під гріга, шумана, кюї я проживала долю тома. Смеркає крізь духмяність лип, щасливий З збекітом. Знічев'я Джоіндианець Молоскип узяв і никає в печері. От свинтар, Віщі крик сови. Вжахнусь невинною крадіжці Гек, що не втримався у вдови, Як Діоген, що жив у діжці. Світліш от сонця тронний зал, над хлопчаком струнким корона, жебрак, що раптом проказав Даруйте, спадкоємець трону, це я. Під тьмі він і двійник, Британію стрясають смоти, Очом би між червоних книг під лампою знов не заснути. Легенди золотих часів, відвага з чистою красою. О, золотих імен засів, Принц і жебрак. hack finn tom sawyer